Здається, уся родина зібралася разом за одним столом. Саме це відчувають батьки Дениса Котенка, коли в їхній квартирі на стіні з'явився його портрет. Так Валерій та Тетяна увічнили пам'ять про сина, який загинув 24 березня 2022 року під час звільнення від окупантів села Лук'янівка під Києвом. Стінопис створили дніпровські художники. Тепер всі, хто знав і поважав шкіпера, залишають навколо його образу підписи та побажання. На портреті та в серцях рідних і друзів йому завжди буде 25. Про патріота, для якого слова «Україна» понад усе були не просто гаслом, у наступному сюжеті. Оце футболка, це зробили хлопці, нам подарували. Це після його загибелі. Це син, це ж бачите, Азов, це все докупи. Футбольний клуб, це Дніпро. Він дуже любив Дніпро. А ще дніпрянин Денис Котенко любив Україну і за неї віддав життя. На Київщині, через місяць, як Путін розв'язав велику війну. Пам'ять про сина батьки вирішили увічнити стінописом у квартирі. На оцій стінці буде оця його портрет, от і шкіпер. Так ми хочемо зробити. Аби втілити задум, стіну звели спеціально. День роботи стріт-артівців, і стіна ожила. Разом з нею і батьки. Дуже довго стояла пуста стіна. Оце було як пустота. А коли появився тут Денис, як будь разом сім'я за столом зібралася. Втілювали задум батьків, художники-волонтери, кажуть про свою творчість, на камеру не розповідають і в сюжетах не знімаються. Створюють сюжети самі, ось такі, на стінах. На балкон виходиш, туди виходиш, там. Денис, привіт, да, це таке є. Або на роботу я йду, тут сяду, посижу. У батьківському серці живуть і гордість, і біль. Тато з матір'ю уявляють, їхній Деня полинув не в небо, а поїхав у відрядження. Синівський портрет спочатку хотіли відтворити у синьо-жовтих кольорах, та зупинилися на палітрі лаконічній. Якось вражає його, такий його характер, ну, твердий характер, що він такий був. Сказав, зробив, слова на вітер не бросав. І тут це таке чорне, це чорно-біле, це біле. Стінопис – то наче трилогія. Вона про те, що цінував захисник футбол. Дуже мріяв грати в футбол, ну по здоров'ю не вийшло, і він пішов як вболівальник. Азов. Зібралися в основному там ці ультрас і всі разом, всі до перемоги. Та Україну. Яку він дуже гордився нею, пісні у нього такі на коліна перед Україною. До останньої каплі крові вірні нашим ідеалам. Помремо за батьківщину, ця земля нас годувала. Цю пісню він написав, йому було 16 років. Ще й про війну і гадки не було. Шкіпер пішов на передову у 2014-му розвідником. У 2022-му нищив рашистів у складі протитанкового взводу. Ніхто не міг його зупинити. Я пішов і все. Я йому все написала весь час. Бережи себе, рідненький. Він сміявся, ставив оці смайлики. Він переймався за країну не тільки на фронті, а й коли очолював обласний осередок Нацкорпусу, працював у прислужбі мінветеранів. Енергійний, міг знайти доречні слова і був прикладом мужності. Таким пам'ятатимуть Дениса Котенка друзі. Про їхній спомин – автографи на стіні. Як ото було його поховання, тільки його було товаришів, що дійсно, щоб не і цієї, може, не вистачило стіни. Оповитий спогадами кожен куточок кімнати Дениса. Тут він ріс, складав вірші, тут гартувалася його бентежна душа. Це його стіл. На цьому столі вивчилося 4 покоління. Мій брат, я, мій старший син і Денис. От такий стіл, йому вже багато років. Тому це як пам'ять, я його не викидую, він такий старенький трохи. Як пам'ять для матері і батька і ця синова нагорода – посмертна. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеню. І отак от я привезла його, ми його поставили, зробили фото. Дивлюся, він стоїть перед очима. І Денис, і орден. Довічний привіт Денис шле нині і зі стіни батьківського дому. Портрет лишилося тільки нашарувати лаком. Денечка, синочок. Я тобі дуже пишаюсь тобою. Це ти наша гордість. Валентина Максимович, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».